Знаходимося недалеко від Мукачева. Це траса Мукачево-Рогатин. Як ви можете бачити, ця траса в досить незадовільному стані. Саме на цій ділянці середньостатистична яма має 5 сантиметрів. Водії змушені об'їжджати ці ями зігзагами, щоб не пошкодити свій автомобіль. Ну і як вони полюбляють самі ж казати, разом із снігом зійшов і асфальт. Зліва яма, справа вибоїна. Приблизно так нині виглядають дороги. В області, м'яко кажучи, не найкращі шляхи в Україні. Хоча ще недавно раділи, що закінчується їх капітальний ремонт. Але разом із снігом зійшов і асфальт. На трасі Мукачево-Рогатин водії маневрували, щоб не потрапити в вибоїну. Але такі маневри деколи призводять до летальних наслідків. Пункт нашого призначення – село Великі Ком'яти. Віднедавна воно стало так званою об'їзною дорогою для вантажівок, адже в Берегові обмежили проїзд цього транспорту. Армагеддон. Це взагалі ужас. Дивіться, що зробили з дорогами. У нас дороги були нормальні до цього часу. А тепер все. Тут якщо 200 фур за день не проїде, то й одна. На мою думку, що фура, вода стоїть постійно в цих коливаннях. Морози були, підірвали все те. Я думаю, ті гроші, які ми платимо за бензин, з яких йде я внесок в ремонт наших доріг, розкрадають наші чиновники. Я вчора добирався, в середньому я добираюсь до Іршави з Виноградова за 20 хвилин. Добирався колись, це було круто. Тепер півтора години. Колес нема, все. То всі туї, де раз їхала, що тут стає, все, колеса нема. Душа яби сяде. Все, дорога ніякі. Але і це ще не все. Один із наших телеглядачів, житель цього села, надав нам відео, яке тиждень тому відзняли. На цих кадрах ви можете побачити роботу дорожників, які землею із камінням засипають дірки на шляху, що заповнені водою. Ймовірно, сподівалися, що цей ремонт переживе віки. Ще одна проблема – повільна руйнація будинків, які знаходяться біля дороги. Адже через вібрацію стіни в будинках не витримують, як і терпіння людей. Просто все лопає. Та й все. Тречина йдуть, та й дуже мною йде тречина. Все, розумієте, як йде повна гружина, яка як дорога. Файна, не дорога. Ну, то воно б'є так. І якби хтось заходив до вас. Скільки проїжджає тут фур в день? Боже, то не можна сказати. Та де суть? По 6, по 5 разів. Ти просто коли, знаєте, просто трафили тепер так. Ось йде, може, допустимо, 2 фури, так. А то обично йде. 5-6 колон. Там зараз зупиняють, потім звідти там тут не можна проїхати. Ні. Ще раніше, що дві неділі тому, як то було, брили такі, там не можна було проїхати. Незважаючи на щорічні ремонти, після танення снігу вибоїни на дорогах просто жахають. Якщо взимку водії страждали через ожеледицю, то з приходом тепла вони стверджують, що їздити між населеними пунктами області взагалі неможливо. Будемо сподіватися, що компетентні органи звернуть увагу на ситуацію і шляхами.